Каяфа пророкує. Роздуми до Слова Божого на суботу 5-го тижня Великого посту. Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус зробив, повірили в Нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященики і фарисеї раду і говорили: «Що нам робити? Адже ця людина робить багато знамень. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього. І прийдуть римляни і віднімуть у нас і це місце, і народ». Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: «Ви нічого не знаєте, ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув». Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвящеником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Тож Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм, і там залишався з учнями. Була ж близько юдейська Пасха, і багато людей з тієї країни піднялися в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили один одному: «Як вам здається, він хіба не прийде на свято?» Вражає в цьому уривку те, що первосвященники і фарисеї збирають нараду проти Ісуса і водночас визнають, що він чинить силу чудес. Вражає не тільки ця затверділість серця тогочасних духовних провідників, а й упертість мого власного серця, яке теж було і є свідком численних чудес, учинених Богом для мене і для багатьох моїх близьких друзів, знайомих, рідних. І попри це, серце не перестає бути твердим. Але ще більше вражає той факт, що Бог не відступився від тих людей, не залишив їх навіть на нараді, коли вони його єдинородного сина засуджували на смерть. Звідки це знаємо? Від Каяфи. «Краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув». Це він сказав не сам від себе, але, будучи того року первосвящеником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. Автор 4-го Євангелія чітко дає зрозуміти, що Каяфа сказав ці слова під натхненням, навіть зазначає, що він пророкував. Це важливо відзначити. Не віщував, не випадково сказав, а пророкував. Говорити пророцтво – це говорити під впливом Бога, бути вустами Бога. Якщо Господь не відступив від Каяфи навіть тоді, коли він радився, як би вбити Сина Божого, то чи зможе він полишити тебе? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.